Рятувальники для природи. В межах Дністровського регіонального ландшафтного парку впродовж 2 днів відбуватиметься волонтерська акція, яка має на меті очистити береги річки Дністер. Більше про важливий захід – далі в сюжеті. Рятувальники для природи – це перший за тривалий час проект, який покликаний не лише очистити природоохоронні території Дністровського регіонального ландшафтного парку, але й має на меті популяризувати екотуристичний потенціал регіону. Організатори переконують, мають безліч ідей, які найближчим часом планують утілити в життя. Прибирання території, приведення до нормального належного порядку, очищення такої прекрасної території, яка є на Прикарпатті, це просто необхідність не тільки естетична, але це необхідність навіть економічна. Тому що ми все говоримо про те, що Прикарпаття перспективу свого розвитку має в туристично-рекреаційній галузі. А раз так, якщо ми хочемо сюди приїхав турист, у нас має бути чисто, красиво, прибрано і тому подібне. Звичайно, що ми будемо і далі це продовжувати. 15 вересня ми також ініціюємо тут, в придністерських селах, долучення до такої всеукраїнської акції і всесвітньої акції World Clean Up Day. Охочих покращити та популяризувати територію Дністра приїхало чимало. Участь в акції взяли мешканці з різних районів області. Більшість з них дізналися про захід із соцмереж. Географія учасників в цілому дуже широка. Тобто це не є тільки активісти з Івано-Франківська. В нас є мешканці з Косова, з Надвірної, з навколишніх сіл. Але і долучилася до акції волонтерка Корпусу миру Сполучених Штатів в Україні, пані Леслі Ноєн, яка мало розуміє українською мовою, але в захваті від того, що відбувається. Екологічна акція триватиме 2 дні. Упродовж цього часу волонтери очистять від сміття берег Дністра у селах Городенківського та Тлумецького районів. За словами організаторів, наступний проект розпочнеться у вересні.